Доброго дня, мене звуть Маркелова Марія, я учениця 11 класу школи номер 29. Сьогодні ми маємо нагоду першій у місті Миколаєві представити і показати свою школу для вчителів, може, педагогів нашої школи. Нам це дуже цікаво показати себе, на інших подивитись, ну, якщо так можна сказати. В нашій школі дуже плідно працюють вчителі, батьки, учні щодо здорового способу життя. Це дуже актуальне питання для нашого суспільства нині. Тому я маю нагоду представити свою дослідницьку роботу. Я з Василя Людини, альтернативне джерело енергії, двоколісний друг. У цій роботі ми усією школою, всі плідно попрацювали над цим проєктом і отримали грант від території Росталу вартістю 10 тисяч гривень на реалізацію велостоянки. Але перед цим ми опрацювали дуже багато інформації щодо даних інших країн, західних країн Європи, східних країн, щодо їхньої популяризації здорового способу життя. І виявилося, що велоспорт – це дуже цікаво. І в нашій школі теж було дуже багато учнів, які займаються велоспортом. Але оскільки велосипеди дуже коштовні, учні не хотіли приїжджати до школи і залишати тут просто на призволяще. Тому виявився така нагода, і ми реалізували проєкт «Велостоянка» у нашій школі. І ми цьому дуже раді, всі нам допомогли. Ми дуже вдячні за це і нашим батькам, і вчителям, тому що вчителі, перш за все, показують на своєму прикладі, наскільки це гарний вид спорту.